Уполномоченная президента Украины по мирному урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях народный депутат Ирина Геращенко заявила, что европейские партнеры Украины должны жестче давить на Россию и продолжить действие санкций в отношении нее, так как организации ДНР и ЛНР продолжают нарушать Минские соглашения и права человека. Об этом она заявила на межпарламентском совете Украина-НАТО. За последние 2 недели с червня месяца бойовиками было выпущено по украинским населенным пунктам цивильным и по нашим військовим 3400 снарядов. У меня запитання, где взяли они эти снаряды, если на Донбассе сегодня нет військових заводов, а конфликт триває уже майже 2 роки. Где цей воєнторг, в якому купуються ці снаряди? Ми рік майже боремося за людину, в якої ампутовано 2 кінцівки, вибиті очі, і його отримують в СІЗО в так званому «Орло». Хіба це не тортури? І тільки Кремль і ФСБ дають дозвіл на звільнення чи не звільнення тих чи інших людей. То ви знаєте, що в ОРДО отримують, наприклад, представника ООН, якого захопили ще в квітні. І вчора, під час мінських наших переговорів по звільненню заручників, бойовики заявляють, що ця людина до 13-го року працювала там в інших структурах, до 13-го року, а того його затримали за військові злочини, які він здійснив до 13-го року. Де позиція ООН? По словам Геращенко, Росія взяла на себе обов'язки учасника Мінських соглашений, но пытается уйти від відповідальності. А чим важливий Мінськ, що там стоїть кілька підписів? І серед цих підписів немає абревіатур, там немає такої абревіатури ЛНР і ДНР, немає, що дуже важливо. Але там є підпис Путіна. І Путін, і Росія, як би вони не намагалися робити вигляд, що вони просто спостерігачі в Мінському процесі, як ОБСЄ. Ні, вони є учасниками, вони є відповідальними за те, щоб виконувати Мінські угоди. Ось на чому наполягає Україна. І, власне, в цьому контексті так важливо, щоб санкції трималися доти, доки не будут выполнены все пункты Минских угод. Геращенко отметила, что в 2008 году Германия и Франция помешали Украине и Грузии продвинуться в сторону НАТО, и это привело к военному конфликту. Поэтому сейчас нужно действовать активнее. Саме рішення 2 країн, Франції і Німеччини, в 2008 році заблокувати Україні підписання плану дій щодо НАТО, ПДЧ, насправді, виходили вони з найкращої начебто позиції, що так буде краще Україні, ми так заспокоїмо Росію, ми так сформуємо підстави для миру на європейській стороні, створили передумови агресії Росії. Показали, що вона може визначати і впливати на зовнішню політику іншої країни. Як можна насправді говорити Україні, що ви не можете обирати свій зовнішній вектор? А ми його вибрали. Український парламент проголосував за зовнішній вектор, і це є євроатлантична інтеграція. Але давайте проаналізуємо, що відбувається в світі. Ми всі з вами представляємо парламенти країн, які також є членами Ради Європи. Останній звіт голови Ради Європи, президента Ради Європи пана Янгланда, який був опублікований наприкінці квітня цього року. 104 сторінки, жодного слова. Цей доклад був присвячений правам людини в країнах-членах Ради Європи. Уявіть собі, жодного слова про Крим і Донбас. Кроме этого, Геращенко рассказала, что стороны-участники Минского процесса давят на Украину в плане проведения выборов. Но пока в зоне проведения антитеррористической операции не будет тишины украинского законодательства, о выборах не может быть и речи. Что касается выборов, шановні колеги, я хочу одне сказать. Очевидно, что Украина найбільше зацікавлена в політико-дипломатичному способі врегулювання конфлікту. Але вибори можуть відбутися тільки в період сталого миру. Не один день режиму тиші і давайте оголошувати вибори. Ні, тільки сталий мир, тільки українське законодавство, тільки українські органи влади, які мають рахувати, відповідні компетентні органи влади, які мають готувати цей процес виборів. Тільки українські медіа. І всі, хто нам сьогодні говорить, давайте завтра проведемо вибори на Ордо і Орло, я кажу, давайте тільки, якщо ви з нами туди поїдете спостерігачами. Ви готові поїхати сьогодні в ситуації таких обстрілів, в ситуації, коли щодня там просто хапають заручників туди спостерігачами? Тоді окей.